Месьє Девід представляє неурядову організацію фонд ФУВІ. Ця структура з Франції займається активною підтримкою українських громадських організацій, які опікуються гуманітарними напрямками підтримки ВПО, що змушені були залишити свої домівки через російське вторгнення та розв'язані Росією бойові дії. Для цього допомагають волонтерам та надають підтримку мешканцям деокупованих та прифронтових міст та сел. Метою нашої зустрічі є допомога в наданні саме гуманітарної помочі у вашому центрі з надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, які втекли від війни та російської окупації. Посилення робочих зв'язків нашої організації ФУВІ з муніципалітетом Кривого Рогу. Ми би хотіли зайнятися фіксацією військових злочинів російських військових та Росії загалом проти України. Для цього ми залучимо відповідних юристів-фахівців в сфері захисту прав людини, і вони мають право звертатися до Міжнародного кримінального суду. Зміцнення та розширення сфер співпраці із закордонними неурядовими організаціями допомагає вивести співпрацю міста на новий рівень. Так, завдяки цьому від фонду ФУВІ до Кривого Рогу вже почали надходити гуманітарні вантажі. Коли розпочалася війна, громадськість об'єдналась не тільки в Україні, але й в країнах Європи і в Америці. І в нашому випадку ми познайомилися з міжнародною організацією волонтерів ФУВІ. Від них ми отримали перший вантаж – генератори та спецформу для рятувальників та медиків. І після візиту Девіда ми зрозуміли, що треба поглиблювати співпрацю не тільки в гуманітарних, а й в юридичних та культурних напрямках. Один з головних напрямків діяльності фонду ФУВІ – це надання посильної помочі внутрішньо переміщеним особам. Адже розв'язана Росією агресія викликала найбільшу з часів Другої світової хвилю еміграції. Щонайменше 10 мільйонів українців залишили свої домівки. І Кривий Ріг, тривалий час будучи прифронтовим містом, прийняв десятки та сотні тисяч українців з охоплених війною регіонів. Це за останній час тільки більше 70 тисяч ті, котрі там є в нашому місті. Пройшло через наше місто більше 120 тисяч, бо багато приїздили сюди, потім ми їх садили на поїзди, вони з'їжджали машинами, поїздами, автобусами, але вони так побажали і поїхали і на Западну Україну, і поїхали за кордон країни Європи. В червні делегація з Франції знов планує завітати в гості. Але цього разу в них програма буде більш масштабною. Планують відзняти документальне кіно про те, як Кривий Ріг вистояв перед лицем ворожої навали, як змінили життя всередині міста та як вимушено переміщені особи отримали надійний прихисток завдяки муніципалітету. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.